Звільнення українських моряків та ситуацію на Азові обговорив Петро Порошенко з міністрами закордонних справ Естонії, Литви та Польщі. Дипломати наголосили, на Росію треба посилити міжнародний тиск, щоб вона припинила агресивні дії в акваторії Азовського та Чорного морів. Президент подякував керівникам зовнішньополітичних відомств країн-союзників за підтримку України, а також проінформував про ситуацію на Донбасі та як Москва постійно порушує Мінські домовленості.